Добрый день, друзья и подписчики моего канала. Вот это видео, которое залежалось у меня, обещал показать, где мы навозим землю, делаем место под теплицу, засыпаем короба, чтобы у нас был свой посадматериал, потому что лес надо восстанавливать и нужно много-много посадматериала. Завезли землю кучкой, это будет под теплицы, теплицу будем строить большую. А это короба. Короба, кто видел мои ранние видео, там показано, как выращивается в коробах посадматериал. Ну, в том году посадили, но что-то пошло не так. Плохий посадматериал. Но это все дело поправимое. Жалко, конечно, что он пропал. То ли сварился, то ли еще какие-то причины. Ну, трошки не доглядели. Ну, на сегодняшний день вот так подготовка, засыпаем дренаж в эти короба. Это кора, опилки, кора, сверху земля, супесь с торфом. Ну, так хорошая почва должна быть, замечательная, потому что там засыпанный как шлак, ну, короче, ничего не растет. Садили мы там и елку. Голубые ели, все горить, все, ну, ничего, хоч поливай, хоч не поливай, нема с него діла. Там і свиням кабачки садили, ну, кабачки трошки лучше з гарбузами, ну, все равно треба засипати нормальну почву, от чим ми займаємося, возимо і возимо по чуть-чуть землю, трактор засипає, розгортає. Помогала там Юран, приїжджав, працівник наш бивший, помог розгорнути. Ну, я думаю, діло буде і діло непогане. Так, короба все позасипається, все вирівняється. Он затіє ту сітку затемняючу, ну, зараз покажу. От, ребята строять, майструють коробище, щоб були короба, щоб посадматеріал був у нас свій. Раньше на питомнику, ну, сейчас нема там можливості такой. Надо делать під боком у себе у дворі. Я думаю, що нам пригодиться. Ще як пригодиться. Це все не одноразове. Ще будемо теплицю ставити. Так виглядять от гапилочки попривозили. Ну, вже ну, все засипане. Це ж відео, як би сказати, трохи опоздавше. От, затемняючі сіточки, щоб не горіло. Посад матеріалу у нас посаджений там. Трошки щось ми не доработали. Отак, людина пропалує. Все підготовлюється, щоб було все чистенько, гарненько, рівненько. І буде свій посад матеріал. Ви бачили в раніше відео, в ранішніх моїх, де там бджілки лісу. Ми садили, все посходило, ну трошки то ли підгоріло, то ли сварилось. Ну, я думаю, що більше не буде таких у нас ошибок. Буде свій матеріал. Будуть люди, які відповідають за це. Все буде серйозно. Так, строїмо. На сьогоднішній день вже багато достроєно. І я думаю, ще будемо розвивати цю направлення, земельки в нас досить, тут вже розгорнули, вон, видно вдалеке, що розгорнули і готова, буде до весни почва вже готова. Буде прекрасний, я думаю, посад матеріал, все як положено. Такі пірамідки красиві вийшли, рівненькі. Ну, отак. Направлення є, задачі стоять, люди працюють. Я думаю, що на наступне відео я вже покажу, будьте удивлені, що робота, про скільки зроблено роботи. Так, і по будівництву багато зроблено, і по землі. Так що, смотримо. А зараз трошки розвлекательне відео. Отбывали поросят, а они лежат
котят. Хрю-хрю-хрю-хрю-хрю-хрю-хрю-хрю, мыться не хотят. Им не нужен душ, им никак нельзя без луж. Чтоб грязи бока, а без луж тоска. Хрю-хрю-хрю-хрю-хрю-хрю-хрю-хрю, а без луж тоска. Пыль весь день подряд обкували поросят, а они бежат, мыться не хотят. Хрю-хрю-хрю-хрю-хрю-хрю-хрю-хрю, мыться не хотят.